Два місяці на колесах заради миру. Грузинський велосипедист Нодар Берідзе відвідав Черкаси. У межах всеукраїнської подорожі мандрівник об'їздить майже півсотні міст. Усюди пропагує здоровий спосіб життя і збирає велосипедну сотню. Про ентузіаста на ровері Ірина Куйбіда. На зустріч із журналістами Нодар Берідзе прийшов пішки. Двоколісний друг черкаських доріг не витримав. Сьогодні так в екстреному режимі я приїхав сюди з школи. Вчора пробив два рази колесо, ну я вибрав не саме хороше покриття. Крім цієї, інших проблем у своїх мандрах Берідзе не бачить. Каже, люди всюди зустрічають його привітно. Адже мета подорожі – пропагувати мир і здоровий спосіб життя. Ідею велопробігу проти війни вигадав друг і наставник Нодара Джумбер Лежава. До старту акції сам ініціатор не дожив. Тож втілити задумане у життя стало справою честі для учня. Будучи його другом, воспитанником і помічником, я не мог відмовитися і не мог не проїхати сам, тому що тоді ім'я Джумбера Давидовича окончательно умер би. Велопробіг «За мир в Україні» грузинський спортсмен розпочав минулоріч. Тепер повторює його вдруге. Дорога у 5 тисяч кілометрів розпочалась для Нодара наприкінці червня у Києві. Там же має фінішувати у серпні. За цей час велосипедист відвідає 45 місць на самоті. А у День Незалежності хоче презентувати команду однодумців – так звану велосипедну сотню. Люди заслужені, які вміють і можуть слово сказати, і повинні слово сказати. Основну масу я хочу зібрати з Донецька, Луганська, не знаю, наскільки це все вийде, а так з області, з кожної області по 2-3 чоловіка. В нього така загальна людська цінність – це нести в різні країни світу доброту і мир. Мир між людьми, мир між країнами. Надовго в Черкасах веломандрівник не затримався. Щойно забрав відремонтований ровер, вирушив далі. У планах невгамовного грузина – амбіційний маршрут – Київ, Мінськ, Москва, Київ. Ірина Куйбіда, Василь Саєнко, Віка, новини.